У неділю кілька тисяч запоріжців завітали до центрального пляжу міста, аби долучитися до свята Водохреща. За традицією, представники Запорізької єпархії Української православної церкви провели обряд освячення води. Впечатлення найкраще, це найбільший праздник, омовіння, коли Йордан поворачується вспять. Тобто всім бажаю здоров'я, крепкого, удачі, міра. І все саме краще. Ми православні, ми обязані їх чтити традиції. Як хто, крім нас, хто ще буде їх чтити? У мене просто праздник. Я чекав цього дня, для мене це праздник великий. На центральному пляжі підготували роздягальні. Також на воді працювали рятувальники. Тож мешканці міста мали змогу долучитися до свята з комфортом та безпекою. Водичка класна, вирішили скупатися. Традиція така. Я вже 4 рази подряд купався. Поэтому еще раз решил. Такое немножко прохладно, но нормально. Потом согреваю сейчас. Не знаю, в первую очередь стало, наверное, интересно попробовать ощущения эти. Ощущения такие какие-то. Я даже не знаю. Не холодно, просто какая-то наоборот, как жар уходит с тела. Дехто у крижаній воді не купався, але прийшов, аби розділити з іншим атмосферу свята. Люблю праздники церковні, Пасху. Крещение, в церковь хожу обязательно, чтобы не сидеть дома. Подышать свежим воздухом, посмотреть на людей, которые купаются. Это ж интересно. Мы уже насчитали, 180 человек купаются. Я бы в жизни не купалась, даже за миллион. Загалом на території області для відзначення Водохреща облаштували понад 30 місць. Скрізь чергували рятувальники, аби зробити купання у крижаній воді безпечним. Запорізькі рятувальники в 39 місцях масового купання забезпечували безпеку. На чергуванні знаходилось 188 чоловік, 35 одиниць спецтехніки, крім того, 13 плавзасобів. 7 плавзасобів додатково надали комунальні служби Бердянська та міста Запоріжжя. Також під час чергування на центральному пляжі рятувальники надали допомогу чоловікові, якому стало зле на березі. Бійці ДСНС допомогли медикам покласти чоловіка у карету швидкої. Далі його госпіталізували до однієї з міських лікарень. Денис Кузнецов, Іван Дем'яненко, ТВ5.